звичайна, ненормальна жінка. Усіх, що є, буває в сенсах слова. Вона, мов, непрочитана сторінка, бо всім незрозуміла її мова. Він дивний, дивний завжди, він у всьому. У розмові тихий, дуже лаконічний. Щовечора після роботи йде додому. В речах у нього правильно все і все логічно. Вона по слабкості своїй буває, що лаштує десь армагеддон. Вона в голові чужі зламає логіку речей, становить свій кордон. Він не пірнав ніколи в листя по коліна, він не мотав любов, не мов клубок. Йому дорога завжди рівна, для нього небо, купка лиш хмарок. Вона ловити може сонячне проміння і закохатись легко у листопад. Чи спотикнувшись ненароком об каміння, побачити в падінні зорепад. Для нього зорі просто камінці, розмірене життя завжди спокійне. Годинник тікає тихенько на руці, і час іде завжди, завжди повільно. В нашу поспіху чомусь кудись не вистачає часу їй в дубі. Для неї все і всі у клин зійшлись. І як найзло, іще йдуть дощі. Вона, стомившись, сяде під дощем. Неначе вийшло все із-під контролю. Він стомлений все тим же днем. Підійде і мовчки дасть їй парасоль.